Світлана Пушкар – дружина українського чемпіона з армреслінгу Андрія Пушкаря. Спортсмен загинув в автомобільній аварії 5 років тому. Світлана розповідає, цей спортивний зал створив батько Андрія Анатолій. Він і був першим тренером сина та виховав його чемпіоном. Раніше у цьому приміщенні був гараж та комора, каже Світлана. Андрій продовжив справу батька та почав тренувати тут місцеву молодь. Андрій його впорядковував, розбудовував, робив ремонт. Я також дбаю про те, щоб тут був естетичний вигляд, щоб було сухо, тепло і комфортно займатися спортом. У спортклубі зберігають понад 250 нагород, які здобув Андрій Пушкар. Пояс інтерконтинентального чемпіона світу, він доволі важкий, це все важить там більше 5 кілограмів. Андрій його виборов у 2016 році в Лас-Вегасі в дуже великому такому і важкому поєдинку з Майклом Тоддом, де вони боролися, було 6 раундів. Світлана Пушкар зберігає їх у пам'ять про чоловіка. Наш спортивний клуб – це свого роду спортзал-музей, тому що тут дуже багато нагород. Ось тут є плакат, підписаний всіма спортсменами, які тут на ньому зображені. Американець Майкл Тодд, тут Хатчинс, Тім Бреснан, Хаджимурад Зелоєв, Андрій Пушкар, Деван Ларат, Сергій Токарєв. Вони всі залишили свої автографи. Тут маємо ще один пояс чемпіонський. Він привезений з Польщі, з міста Румія, де Андрій також виборов, став чемпіоном турніру. Є тут і гантелі, з якими тренувався чемпіон. Тут персональні гантелі Андрія Пушкаря. Вага кожної 55 кілограмів. У мене ж теж був досвід бути його вихованкою трошечки зовсім. Я одного разу брала участь в змаганнях, я там виграла. І я розумію, що виграла не тому, що я була натренована, бо я не була натренована. І я не була підготовлена до рукоборства. Але Андрій мене так налаштував, так підготував от саме до поєдинку, що він мені сказав, ти виграєш, ти зможеш це. Андрій був справжнім, добрим, щирим і відгукливим. В іншому залі – командні нагороди, каже Світлана Пушкар. Найвідоміші вихованці в нас – вихованець Андрія і голова федерації зараз тернопільської армреслінгу Вадим Стецюк. І також чемпіони України, Європи, світу – Сергій Точинський, Дмитро Сімчук, Олександра Голова та наша відома чемпіонка Іван Дроздовський. Зараз у спортклубі Андрія Пушкаря займаються понад 100 вихованців. Серед них 14-річна Вікторія Правдюк. Дівчина тренується тут 3 роки та мріє пов'язати своє життя із армспортом. Хочу потрапити в збірну України і мати майстра спорту України по паралімпіаді та по армреслінгу. 16-річний Андрій Усатов займається тут протягом року. На самому початку я толком навіть 10 кілограм не міг підняти, але поступово з кожним місяцем я став прорисувати і вже добився якихось невеликих висот в вазі. Тобто, якщо я раніше робив на луч, наприклад, 5 кілограм, то я вже можу зробити 15 кілограм. Називається випад. Сідаємо, воно тут крадеться землі. Коліно не виходить за носочок. Продовжуємо справу Андрія Анатолійовича, це робота з дітьми, що вихованці, що їздимо далі на змагання по армреслінгу, по паралімпіаді, міські змагання, обласні змагання, Кубки України, чемпіонати України. Тренуватися тут починає і син Андрія Пушкаря, 6-річний Лев. Я люблю спорт, це класно. Коли ти перший раз приходиш, то тобі, звичайно, важко. А вже на інший раз тобі стає легше і легше. Це не просто музей, а живе місце, яке живе, дихає і народжує щоразу нових чемпіонів. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопільщина.